Вітаю! Сьогодні ми з вами наблизимося до однієї з найвеличніших і найтрагічніших особливостей в історії емігрантської літератури до життя людини-легенди. Отже, тема заняття: Іван Багряний, основні в їх життя і творчості. Ми є, були і будемо, і вітчизна наша з нами. Іван Багряний митець широкого обдарування, поет. Прозаїк, публіцист, захисник прав людини, відомий громадський політичний діяч, художник, лауреат Державної премії України імені Тараса Шевченка залишив велику і багатогранну спадщину: і поезії, і поеми, і романи, і повісті, і памфлети, і пафосні статті. Але одне щільних місць, все ж таки в його творчому доробку належить романові. Іван Павлович Лозов'ягін, а це його справжнє прізвище, народився 19 вересня 1906 року поблизу Охтирки в родині Муляра. Після закінчення початкової школи навчався в Охтирській технічній, а згодом у Краснопільській художно керамічній школі. 1920 року став свідком трагічних подій, коли на пасіці був розстріляний чекістами його дядько і 92-річний дід, а іншого дядька відправили на заслання. Все це викликало обурення в душі юнака. 26-го року став студентом малярського факультету Київського художнього інституту, але диплом не отримав як політично неблагонадійний. 1926 року дебютує як прозаїк в журналі Всесвіт оповіданнями в сутінках і з оповідань старого рибалки. 29-го року виходить його історичний роман у віршах Скелька. 31-го року перший його арешт заарештований за нібито націоналістичну діяльність. 32-го по сороковий рік це період ув'язнень і концтаборів з 41-го по 42-й час перебування письменника в Ополченні та під окупацією в Охтирці, 43-го року переїздить до Львова і бере участь в Організації українських націоналістів. 44 го року побачив світ його роман Тигролови. Емігрує на захід до Словаччини, а потім до Баварії. 46-го року виходить його памфлет Чого я не хочу повертатися в СРСР, де він подає жахливі картини знущань і життя в Радянському Союзі. 50-го року завершив роботу над Романом Сад Гецеманським, тобто теж частково автобіографічним, про час його перебування у камері. 1953 року виходить світ повість Огненне коло Життєві випробування підірвало здоров'я. Тяжкий удар долі отримав письменник, почувши по радіо виступ свого сина Бориса, спрямований проти батька. Звичайно, що це все було спровоковано радянською владою, але це підірвало і так слабке здоров'я Івана Багряного. Рятівним острівцем для нього залишалася його нова родина, дружина Галина, син Нестор і донька Роксалана. 63-го року помер в західній Німеччині в містечку Новий Ульм, яке, до речі, завдяки Багряного стало центром українського культурного відродження і демократично визвольного руху. В 1965 року було надруковано його роман Людина біжить над прірвою. А в 92-му році посмертно присуджено найвищу нагороду державну премію імені Тараса Григоровича Шевченка. Жанрова палітра творів митця це поезії, збірки «Аве Марія, Золотий Бумеранг, патріотичні пісні, коломийки, поеми, писав сатиру, оповідання. Новела, Мадонна, памфлет Чому я не хочу повертатись в СРСР, повісті «Огненне коло в морітурі, романи, зокрема, історичний роман у віршах Скелька, пригодницький роман Тигролове, Сад Гециманський Людина біжить над прірвою», Антон Біда, Герой труда, Маруся Богославка, перша частина незавершеної трилогії Буйний вітер, статті Зокрема Камо Грядеш. Псевдооптимістичні нариси, крокви над табором, хода сталінській політиці. Але це була оманна спроба знайти компроміси з радянською владою. А ще, окрім того, Іван Багряний писав п'єси. Тематика творів Івана Багряного. Перш за все, це актуальна, наболіла, це Тема сталінських репресій. Вона порушена в його романах Тигроловий і Сад Гецеманський. Тема звичаїв традицій українського народу яскраво проглядається в його романі Тигролове. Біблійна тематика сад Гецеманський. Тема людяності в жорстокому світі сад Гецеманський. Трагічна історія Дивізії Січових стрільців Галичина порушена в Повісті Огнене коле. Тема комсомольської юності в сутінках, доля емігрантів, доля безперервності життя людини і природи, роман у віршах скелька, тема кохання і сімейного щастя скелька, тема людини, найвеличнішої з усіх істот і тигролови. І золотий бумеранг, і сад Гецеманський, і всі його твори пройняті цією темою. Тема батьківщини, тема письменника, його призначення, і дитяча тематика за своїм світобаченням. Іван Багряний був романтиком, одержимим ідеями консолідації і гуманізму. Особливість творчої манери Багряного полягає в тому, що він ніколи не показував людину жертвою, яка згоріла в горні тоталітаризму, а навпаки, героєм, який втілює собі нескореність, крилатість. І в цьому бачав запоруку перемоги і віру в світле майбутнє. Іван Багряний упродовж всього життя біг над прірвою, з вірою. В людину, прагнучи запалити в ній невгасиму іскру, яка висвітила б шлях із чорної прірви з невіри, приниження і знеособлення безсмертя. Так писав про нього літературознавець Микола Жолинський. Сам же Іван Багряний підкреслював серце кожного поета і романтика мусить іти на Голгофу. Тож читаємося, і ми виразно його твори. І переймімося любов'ю до своєї батьківщини. До наступної зустрічі!